Свято присвячено 30-й річниці незалежності України. У нас закінчується лікування дітей. Зараз в нас лікуються 152 дитини з онкологічною, кардіологічною, дерматологічною, неврологічною патологією. Вони поїдуть додому і свято будуть святкувати вдома. Але сьогодні ми хочемо, щоб вони отримали позитивні емоції, добрі спогади про Одесу, про наш санаторій Чкалова і намалювали свою Україну. Многие семьи приезжают сюда неоднократно. Санаторий государственный, и попасть сюда можно бесплатно, участвуя в государственной программе реабилитации. Родители говорят, месяц санатория Чкалова в Одессе действительно помогает детям восстановиться и в буквальном смысле встать на ноги. В анамнезі у мого сина було онкологічне захворювання свого часу. От зараз уже декілька років він в стані ремісії, і я думаю, що санаторій імені Чкалова дуже велику роль в цьому зіграв. Тут дуже шикарний лікувальний корпус, там представлені водні процедури, це ванни, різновиди душу, там циркулярний душ, душ Шарко, підводний гідромасаж, грязьове лікування, електропроцедури. В конце праздника всем детям были подарены небольшие презенты – баллончики с мыльными пузырями, что добавило летней романтики этому вечеру. Украина, это ты!